Маразмом назвав приєднання до обласного центру Баламутівської, Виноградівської та Череповецької сільських рад виконуючий обов'язки голови Хмельницької міської ради Костянтин Чернилевський. Чому Шаровечка, яка знак Хмельницький, Шаровечка спільний, це не оптимально? Ну скажіть мені, будь ласка, чому лісові Хренівці теж Хмельницький, лісові Хренівці, це не оптимально, а Виноградівка і Черепова оптимально? Слухайте, що ви робите? Прийняття перспективного плану, ще раз наголошую, не призводить до автоматичного об'єднання громад. І я думаю, що враховуючи ситуації, які в нас будуть складатися з прийняттям рішень сільських і селищних рад, то, можливо, депутатам обласної ради доведеться ще й вносити якісь коригування. А оскільки є час для змін, депутати пропонують відповідальніше віднестися до формування територіальних громад і врахувати думки усіх сторін. Доповнити робочу групу депутатами обласної ради, небайдужими представниками органів влади і місцевого самоврядування, щоб в подальшому до сесійного засідання зняти напруженість по цілому ряду населених пунктів. Батьківщина та «Свобода» закликали не голосувати, але в результаті 56 депутатів віддали свій голос на підтримку перспективного плану. Дебати розгорнулися і під час обговорення стратегії регіонального розвитку Хмельницької області. Деяким депутатам не сподобався перелік об'єктів, на які будуть виділятися кошти. Просили збільшити фінансування Кам'янця-Подільського та передбачити будівництво неонатального корпусу у Хмельницькій обласній дитячій лікарні. Обласна влада ніяк не могла пояснити, що це все передбачено, але у 2016 році. Сьогодні ж говорили лише про 2015. Більшість депутатів або не читала, або не дивилася, і просто виходила на трибуну і вносили свої об'єкти, які їх інтересували, або просто сказати, що нагадати про себе, я думаю, перед виборами, що вони просто є. Та попри всі мінуси, депутатський корпус підтримав перспективний план та план заходів із реалізації стратегії розвитку Хмельниччини. Кажуть, починати завжди складно і вірять, поступово зможуть вирішити всі проблеми.